эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да. Ховається геть недалеко від Сатурну ворожа нам невидима планета, похована в безмежжя похоронну урну, як в піраміду мертві слуги Сета. Живуть на ній істоти, геть теж недалекі, Сатурну діти, котрих батько пожирає. І квіти не живуть, як і поезії, і лелеки. І немає дітовбивствам тим кінця і краю. В кільцеві часу крутиться Сатурн і саджає ростки дітей для нових Сатурналій. І землян жорстоко в снах попереджає: ви діти Всесвіту у часовій паталі. Геть недалеко від Сатурну є ворожості планета. Геть недалекості живуть на ній Сатурну діти, самим собі плетуть вони для лов себе ж тенета, і не вирощують на чорноті полів поезії і квіти. Не, братан, філософія буття геть недалеко від Сатурну.